Економічна кібернетика? Звучить дивно. А якщо я скажу, що це наука про управління засобами економіко-математичного інструментарію, та ще й в поєднанні з програмуванням та технологіями Data of Science? Втомилися від постійної тяганини та незрозумілих операцій в банках? А що, коли я скажу, що ти зможеш керувати цілим банком і мати час на каву? Хочеш навчитися критично мислити, аналізувати бізнес-ринки та поведінку споживачів, працювати в CRM-системах та веб-аналітиці? Тоді освітня професійна програма Data Marketing саме для тебе. Досі уявляєш облюковці як засмучену жіночку за горою документації? Розвінчуй міфи разом з нами на спеціальності «Облік та оподаткування». Граєш у комп'ютерні ігри і усе не так? Створи власну гру на спеціальності «Комп'ютерні науки» або створи програму «Мрії» та отримай свій гонорар. Костроська академія, університет реалізації мрій, чекає саме на вас. Наближаймо разом перемогу на освітньому та економічному фронтах.